В окупованому Криму почнуть стягувати туристичний збір. На це вже погодилися Алушта, Судак, Феодосія і Ялта. Загалом розповів про це так званий міністр курортів і туризму анексованого півострова Вадим Волченко. Збір встановили на рівні 10 рублів. Його повинні будуть сплачувати із початку травня по кінець вересня. При цьому саму постанову Волченко назвав експериментом, метою якого є розуміння фінансових механізмів та їх ефективності. Поки що до наступного травня в захопленому Криму планують сформувати реєстр операторів курортного збору, розробити та впровадити системи обліку його платників, а також законодавчо врегулювання відповідальності за відмову від сплати грошей.